ви як юрист, так, страйкарів, віддаєте собі відповідальність, що ви фактично голову комісії, комісії облдержадміністрації звинувачуєте в чому? В корупції. Я правильно розумію? Да. Мало того, я тоді прошу факти. Тоді факти. Факти такі. Богдан, ну давайте. Ну давайте, якщо мені дали слово, дайте я скажу про факти. Просто ні, Павло, давайте посмотрите. Так. Почекайте, факти і ваш ответ. Значить, факти такі. Якщо ми зробили запрос по поводу Північтранс, які вони давали на конкурс свої автобуси. Всі автобуси, які вони дали, ці всі автобуси виграли в Одесі конкурс. Тобто, вони виграли через Київську обладміністрацію конкурс без автобуса. То ті автобуси, які вони подали на конкурс, да, дійсно, деякі задіяні в Одесі, але є в їх і нові автобуси, які не задіяні нігде. І вони сьогодні на сьогоднішній день знаходяться в Білій церкві в автопідприємстві. А вони мають право по закону, наприклад, а вони можуть, мати базу вони можуть в Білій церкві, а можуть орендувати в будь-якому місці України. Отже, це в межах чинного.